В ефірі «Ваша свобода». Сьогодні її вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті на сайті «Радіо Свобода». Сьогодні ми будемо говорити про ситуацію у фінансовій сфері. Наші гості – це Роман Шпек, старший радник Альфа-банку. Вітаю вас. Доброго здоров'я вам, слухачам. А також Вадим Березовик, як голова правління банку «Форум». Доброго дня. Остання новина, яка мала великий резонанс, це заява директора юридичного департаменту Національного банку Віктора Новікова про те, що Міндоходів і Нацбанк активно працюють над законопроектом про введення 10% збору до пенсійного фонду від готівкових валютних операцій. Як ви вважаєте, наскільки зараз в оце от запровадження такого збору справді загрожує власникам готівкової валюти, чи це, як у минулому році, от влада теж робила такі заяви, але до запровадження податку не дійшло? Ну, перше, що я розмовляв з паном Новіковим, і я не почув, що вони активно працюють. Я почув, що до них поступив проект документу, який вони опрацьовують і розглядають різні точки зору і будуть давати свою для того, щоб далі його можна було розглядати, але сказати, що це вже відбулося, що ця вже ідея оволоділа масами, це дочасно. Кажуть, не в цьому році вже, можливо, не виключають. До кінця року тут. Розумієте, от надзвичайно важливо говорити про речі, які вже мають якесь оформлення, як проект документу, які мають пояснюючу записку. Коментувати слухи надзвичайно важко, бо я вам можу навести значно... Ну, це посадовець, це не те, що чутки. Чутки – це якби я зробив таку заяву. Безперечно, ну він не казав, що активно працює, це перше. Друге, що нам потрібно говорити, в яких умовах сьогодні ми знаходимося, в яких умовах працює економіка України. Розуміючи, що криза і вихід з кризи передбачає не тільки ринкові заходи, а передбачає деякі адміністративні чи ручні заходи управління. Що робить уряд Сполучених Штатів Америки, чи уряд Німеччини, Франції? Звичайно, у них це виходить, їм це вдається робити більш зграбно, як нашому українському уряду. Якщо подивитись на стан виконання доходів бюджету, то я б не хотів вживати слова катастрофічний, але він є загрозливий, бо рівень доходів бюджету за 8 місяців нижчий, як за 8 місяців минулого року. А фінансування витрат з державного бюджету десь на 6-7% вище в цьому році за відповідний період, як в минулому. Отже, є загроза на додаткового дефіциту бюджету. І які джерела покриття його можуть бути? Це вже питання для дискусії. А такий податок, він може справді дати якісь істотні надходження до бюджету? Ну, я не думаю, що справа в цьому. Якщо подивитись на інші неринкові фактори в Україні, великий сектор тіньової чи сірої економіки, великий сектор готівкових розрахунків, великий обсяг грошей поза банківською системою, як в гривні, так і в доларах. І от деякі заходи, які були прийняті до того, це введення обмежень на готівкові розрахунки і дискусія щодо доцільності введення податку на валютообмінні операції, його можна розглядати в комплексі. Але я не вважаю, що цей захід ефективний і що він може принести ту мету, про яку говорять розробники, по крайній мірі, про що говорили розробники рік тому. Але це про що говорили рік тому? Що це збільшить доходи до відрахування до пенсійного фонду, зменшить обсяг валютообмінних операцій, таких, які мотивуються якимись непевними настроями чи панічними. Але тут потрібно розуміти, що уряд сьогодні не може управляти проектами чи економікою. Уряд повинен управляти очікуваннями, громадян. І надзвичайно важливо давати позитивні очікування щодо реалістичності макроекономічного прогнозу, щодо реалістичності доходу бюджету, що не буде надмірного дефіциту бюджету і тоді не буде надмірного попиту на валюту. І не потрібно буде видумувати якісь податки, які повинні стримати. Хоч місце на різні податки в умовах кризи чи посткризового періоду в кожних країнах є. Але треба розуміти, що
Це може призвести до того, що частина коштів дійсно повернеться в банківський обіг, офіційний, але частина коштів може піти на інші тіньові площадки. Так як введення паспортів, воно нормальна міра, яка була введена, я майже 8 років, без кількох там днів жив, працював за кордоном. І коли я хотів поміняти євро там чи долари на євро, бо зарплату отримував в доларах, а жив в країні, де розраховувалися євро, мені приходилось показувати документи. Справа не в тому, просто офіційні чи неофіційні доходи. А ви розумієте, які у нас можуть маніпуляції відбуватись ксероксами паспортів? Ну, так це питання не ідентифікації, це питання того, що в нас ще не правова держава. Ну, то може деякі заходи не варто з ними поспішати. Значить, тоді можна сказати, користуючись вашою логікою, що перестаньмо продавати ножики в магазинах, бо хтось когось колись зарізав. Розумієте, тут є відповідальність суб'єктів. Ми хочемо жити в добрій державі, любимо, поважаємо гривню, користуємося гривною в розрахунках. Знаєте, навіть якщо буде введений той захід, який я не підтримую, так там розмова яка, що якщо ви кошти зберігаєте на вашому банківському рахунку, то ви можете здійснювати валютообмінні операції без будь-якого податку. А тільки ті готівкові, з якими ви прийшли в обмінний пункт, де не всі задоволені якістю послуг, які надаються, отам ви платите податок. Тому я розглядаю його не чисто як податковий захід, а як захід, який стимулюватиме, чи має на меті стимулювати повернення коштів в банківську систему. Але давайте почекаємо проекту закону, пояснювальної записки, і тоді буде наша дискусія предметна, а не на слухах. Давайте. Пане Боровик, а як ви вважаєте, от з вашого банківського досвіду, як от подібні заяви з боку очільників Нацбанку вплинуть на людей, які володіють валютою? Тобто люди понесуть гроші в банк, валюту, чи спробують її обміняти на гривню, чи навпаки будуть старатися з банківською сферою менше мати справи, а будуть дивитися в бік чорного ринку? Ну, якщо говорити по великому рахунку, дуже багато є підстав для того, щоб люди або отримували цю інформацію і спробували використати, і тим самим збільшити або попит на купівлю валюти, або на продаж. І тому будь-які заяви, особливо якщо ми говоримо заяви від офіційних чи посадових осіб Національного банку чи уряду, вони можуть або вплинути позитивно, або негативно. Я думаю, що сьогодні, якщо ми говоримо про ринок валютообмінних операцій, він більш-менш стабільний. Є певні на сьогоднішній день тенденції щодо збільшення курсу обмінного на долар, але ми знаємо, що, як правило, восени є поновлення ділової активності, і це є, в принципі, сезонним фактором. Тут обернено пропорціональне відношення, то послаблення курсу. Якщо він буде 8,5, то гривня не сильніша, а слабша. Так, да, ну я просто говорю про те, що сьогодні я не бачу ніякого там... Збалансований ринок. Так, да, сьогодні збалансований ринок і немає ніякої там необхідності з точки зору управління чи підтримання стабільності національної валюти для запровадження якихось додаткових чи адміністративних, чи законодавчих актів, які могли б яким чином додатково відрегулювати цю ситуацію і таким чином вплинути на ринок. А може це, як ви вважаєте, може це істотно дасть надходження збільшити до того ж пенсійного фонду, як це пояснюють? Все залежить від того, як, яким чином будуть використовуватися, чи яка остаточна редакція буде цього законопроекту. Тому що, якщо ми будемо говорити про редакцію, в якій буде говоритися про те, що будуть звільнятися кошти від оподаткування, які знаходились на банківських рахунках, і таким чином ми будемо говорити про те, що збільшиться обсяг коштів, які будуть зберігатися саме в банках, а не під матрасами. І таким чином буде не напряму, а через якісь додаткові важелі збільшено обсяги кредитування економіки і відповідно будуть збільшені і також надходження до нашого бюджету. Тому що ми говоримо про те, що
сьогодні уряд може використовувати не тільки прямі важелі, але й також опосередковані. І на мій погляд, сьогодні якраз ситуація сприяє тому, щоб збільшувати вплив саме не прямих там заборон чи обмежень, а навпаки, стимулювати повернення людей, повернення підприємств до банківського сектору для того, щоб збільшилася база для кредитування економіки і таким чином створювалися нові робочі місця, збільшувалися доходи як громадян, так і підприємств. Є надзвичайно ефективніший інший захід для того, щоб збільшити доходи бюджету. Українська економіка страждає від нерівних умов конкуренції, які створені за рахунок різних пільг, преференцій, наданих тим чи іншим галузям чи підприємствам. І якщо дійсно наші очільники опікуються рівнем доходів бюджету, то значно краще ліквідувати необґрунтовані пільги, створити рівні умови для конкуренції, що буде сприяти залученню інвестицій в економіку, буде створювати більше переваг для кредитування економіки і економічного зростання. Це більш надійне та більш стабільне джерело збільшення доходів бюджету, як оподаткування. Пане Шпак, я хотів все-таки повернути розмову більше до ближче до фінансової сфери. І, зокрема, так, це я говорив про фінанси. Ну, ви говорили, так, але з огляду на бюджет і надходження до бюджету, а я з огляду на кошти, якими володіють громадяни. І, зокрема, от була така новація, запроваджена нещодавно, як обмеження операцій з готівкою до 150 тисяч гривень. Чи вже можна зробити якісь висновки, наскільки це себе виправдало? Ну, наша проблема українців, що ми ще не зробивши, вже не впровадивши захід, починаємо робити висновки. Нам потрібно висновки буде робити десь через рік, і вони тоді будуть об'єктивними, а не популістськими чи тенденційними. Але те, що це обмеження, це рух в правильному напрямку, і нам потрібно подивитись, щоб нормально ці обмеження працювали і давали можливість чесним громадянам без будь-яких обмежень особистих здійснювати перерахунки, і з часом потрібно це 150 тисяч переходити до 80 тисяч і потім надалі скорочувати. Тому що дивно, коли ми говоримо, як забезпечити ріст доходів населення, а не стараємось використовувати такий механізм росту доходів населення, як розміщення коштів на депозитах в банках комерційних і додаткових заробітків наших громадян. Нам потрібно ширше впроваджувати програму фінансової грамотності і розказувати, що тобі нічого боятись, що ти зможеш додатково. Бачите, люди можуть не довіряти банкам, і це їхнє повне право. Тобто, може, у когось підстав достатньо для цього, щоб банкам не довіряти. Ви подивіться на статистику, наскільки в цьому році зросли доходи, не доходи, а поступлення на депозитні рахунки громадян в комерційних банках, і ми можемо сказати, що громадяни довіряють банкам. Інше ми можемо сказати, не так часто ми про це мали підстави правові говорити, що громадяни стали довіряти більше гривні, бо значно зросли вклади громадян в гривні. Навіть скоротились депозити громадян в доларах. Незначно, але дещо скоротились. Умови по депозитах в гривнях, доларах змінилися істотно. Умови по депозитах, умови резервування. Ну, а як ви хочете, щоб ми любили долар і жили в сильній, незалежній Україні? Хто любить долар, найкраще він себе почуває у Сполучених Штатах Америки. Вони там захищені, а в Україні треба поважати гривню. Пане Березовик, як ви вважаєте, от це обмеження щодо готівкових операцій, воно себе виправдовує чи ні? Так, я вважаю, якщо ми будемо говорити про стратегічні завдання держави і про підтримку власного виробництва і власних банків, то, відповідно, ми повинні сприяти цьому. І запровадження такого заходу, як обмеження готівкових розрахунків в сумі 150 тисяч гривень, є першим кроком для того, щоб, по-перше, залучити більше тих готівкових коштів, які сьогодні є на руках у населення, до банківського сектору повернути їх, створити сприятливі умови для того, щоб клієнти змогли отримати нормальні умови для зберігання цих коштів,
Тому що, ну, не секрет, але дуже багато банків сьогодні борються за ці кошти. Безперечно, але, ну, дивіться, зараз перша реакція на оцей, на цю новацію, це те, як уже йдуть поради, як обійти її. Тобто, ну, очевидно, люди не хочуть, не звикли. Ні. То ще не правова держава в нас, і тому можуть бути такі поради, і легально давати поради, як обійти закон. Ви розумієте, що, ну, закон для того є. Ну, 150 тисяч одноразовий платіж. Ну, от я знаю, що на Радіо Свобода непогано оплачують працю журналістів. Причому повністю білою оплачують. Так. І що у вас багато таких покупок кожного місяця? Понад 150 тисяч? Ні, не багато таких. Ну, то чого переживати за ці обмеження? Можна приклад? От я пам'ятаю, але, коли, ну, дивіться, коли тільки були... Це кошти людини. Людина що хоче з тими коштами? Ну, давайте тоді це згадаємо... Це власність цієї людини, а їй кажуть, ні, ти свою власність отак і отаким чином тільки можеш нею розпоряджатися. Це справа звички. Якщо ми з вами згадаємо, коли запроваджувались кредитні картки, ну, взагалі, пластикові картки на початку 90-х років, хто тоді хотів отримати ці картки? Майже ніхто. Хто хотів зберігати кошти на цих картках, теж були, ну, виключення. В основному та заробітна плата, яка отримувалась на картки, вона в той же день знімалася через банкомат. Тобто ви вважаєте, звикнуть, сподобається? Сьогодні ситуація інша. Що, ну, в мене є знайомі, які мають свій бізнес, і досить часто, коли клієнт приходить і каже, я хочу розрахуватися, і якщо, припустимо, якісь проблеми з терміналом, термінал не працює, вони розвертаються і йдуть. Тобто вже сьогодні населення почало звикати до того, що потрібно мати кошти на... У гаманці карточку, а не кеш. Тому що це, по-перше, безпечно, по-друге, це зручно, тому що ти вже... І гроші працюють. Да, і ти ще до того ж отримуєш додатковий дохід. Зрозуміла ваша відповідь. В ефірі ваша «Свобода» із... банкірами-фінансистами Романом Шпеком та Вадимом Березовиком, ми говоримо про ситуацію у банківській сфері. Наші слухачі можуть телефонувати за номером 490-2905, код Києва 044, і з приводу цієї теми ставити нашим гостям свої запитання. Перший дзвінок у нас вже є. Алло. Вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. У мене от такий от вопрос. Ну, во-первых, банки. Українські банки, це ж не банки, то, що на земному шарі существують. Ми ж знаємо, хто їх создавав, ці банки, і хто зараз хазяїва цих банків. Це, во-первых. Во-вторых, ну, перше місце в світі по налогам, це навіть Батий 10% брав, коли завоював Київську Русь. А в нас це ж бандитська країна, тому ніхто не довіряє цим банкам, ніхто не збирається туди нести гроші. Спасибо. Дякуємо. Ну, от довіра до банків. Бачите, я вас не обманював, коли казав, що довіра до банків низька. Ну, це свідчення того, що Україна стала на шлях демократії, скоро буде правовою державою, і є різні точки зору. Але статистика, вона річ вперта. Якщо подивитись, скільки громадян прийшли, і який приріст коштів на депозитах громадян в цьому році, воно дійсно вражає і говорить, що приходять. А для того, щоб держава не була бандитською, то треба не тільки по телефону про це говорити, а коли йдеш на вибори, думати, за кого голосуєш. Ну, а стосовно кількості клієнтів, можна теж говорити не тільки про депозити, але й взагалі про кількість осіб, які мають рахунки в банках, які мають карткові рахунки, які здійснюють, не просто ходять в Ощадбанк і сплачують комунальні платежі, а які через рахунок відкритий банку сплачують будь-які платежі. І часто зараз, не приходячи у відділення, а користуючись своїм комп'ютером чи айпедом і тому подібне. Я зрозумію, ви оптимістично оцінюєте ситуацію, часу у нас небагато, тому я пропоную до наступного питання перейти. У нас зараз, впродовж літа принаймні, йшли повідомлення про таке дуже значне зменшення золотовалютних резервів. Тобто золотовалютні резерви Нацбанку, вони зменшуються, такі показники там вказувались, ну там порівнювали, що це найбільше зменшення там за 5 чи за 7 років. Які це може мати наслідки? Ну, розумієте, в кожній темі потрібен професійний підхід. Я в цілому не заперечую проти вашого
твердження, що золотовалютні резерви зменшувались. Але ви не сказали, що чисті золотовалютні резерви збільшувались. А що таке, яка різниця між резервами і чистими? Чистими – це власні кошти Національного банку. А загальні резерви – це ті резерви, які сформовані також за рахунок запозичених коштів, в тому числі й коштів Національного банку. Так, резерви повинні би бути більшими, але за цей період, коли ми повертали кредит Міжнародному валютному фонду, кошти, які не позичені, а є власністю української держави Національного банку України, вони зросли. Так все-таки немає підстав тут особливо хвилювати, що це матиме якісь негативні наслідки. Ні, ну наслідки не від резерву можуть бути. Наслідки можуть бути від невдалої економічної, грошово-кредитної чи бюджетної політики. Ну, так, ну, резерв – це така подушка. А резерв – це те, що можна використати. Але якщо розумна політика, то резерв завжди залишається резервом, і він не буде використаний. Дякую. У нас знову дзвінок, наскільки я розумію. Добрий день. Доброго дня, вітаю вас. Скажіть, Богдан, місто Київ. Я з огляду на дзвінок попереднього дозвонювача хотів би сказати, що не справа ж в тому, що люди не здійснюють операції чи не несуть гроші в банк. А справа в тому, що проблеми були з банками ще радянських і проблема з теперішніми банками. А. Це ризик того, пропадуть гроші чи не пропадуть. І Б. Здійснення операцій, от зараз банки почули таку операцію більше 150 тисяч, зразу ж комісійні, невідомо які, будуть величезні. Тобто, оце є основний предмет розмови, яку би треба було обсуждати і на який би треба було зробити акцент. Дякую. Ми вам запитання. Тут же, чи не будуть банки зловживати, от коли встановили такі обмеження? Думаю, справді, що не будуть, тому що банки значно більше зацікавлені в притоку клієнтів, притоку клієнтських грошей, ніж заробити на одному клієнті, і комісійні тут не будуть тим, що може стримувати чи погіршувати стосунки між банком та користувачами наших коштів. Я згоден з паном Романом, тому що якщо це розумний акціонер і розумне керівництво банку, воно зацікавлене не в тому, щоб заробити один раз і забути про заробіток в майбутньому. Воно зацікавлене в тому, щоб залучити клієнта, який буде платити сьогодні, завтра і післязавтра. А стосовно довіри, якщо ми подивимося, сьогодні збільшилася сума коштів, які гарантуються фондом гарантування, збільшився обсяг залишків у фонді гарантування. Тому я думаю, що це якісь є певні там історичні залишки негативного. Даруйте, пане Березюк, я вас перебив, бо часу мало, а питань ще декілька залишилося, тому я попрошу ці питання такі більше в бліц-режимі. Наскільки себе виправдовує тримання курсу гривні відносно до долара на такій одній стабільній позначці, чи це себе виправдовує? Я прихильник реалістичного курсу, а не стабільного. Якщо реалістичний курс є стабільним, це результат вдалої економічної політики. А відданості тільки стабільності не повинно бути. Дякую, пане Березюк. Я думаю, що потрібно переходити на плаваючий курс, так як він зможе більш краще впливати на і імпортну політику, і експортний потенціал країни, а відповідно і на позитивне сальдо нашого зовнішньоторгового валютного балансу. Вадим, але до плаваючого курсу потрібний час і все ж таки прийти до фази економічного зростання. На цьому етапі він може бути оправдано більш гнучким. А з подальшою ми можемо це плавання називати плаваючим, але може встановити якийсь коридор для початку і відпустити його в цьому коридорі, а в подальшому вже переходити на дійсно плаваючий. Радник російського президента Сергій Глазьєв сказав, що Україну найближчі півроку, якщо не зміниться баланс, то баланс фінансової системи, то очікує дефолт. І справді у нас така ситуація, що імпорт значно більший за експорт. Перше, що немає ніяких загроз дефолту. І всі зобов'язання короткострокові, які є перед державою, вони можуть бути виконані і покриваються в достатній мірі наявними валютно-кредитними резервами. Але от ті всі заяви радник президента і постійно радить Україні. Він не є радник українського президента. Він мав би не публічно звертатись до України і українців, а звертатись до президента, який його трудовлаштував, і йому давати поради. А так вийшло, що всі його заяви йдуть не до президента, який його трудовлаштував, а він звертається до нас. Отут дивно.
Ну, на мій погляд, теж немає ніяких підстав для дефолту. Це, скоріше, перебільшення і спеціальне погіршення ситуації в очах і іноземних інвесторів, і взагалі того оточення, яке приймає рішення, чи інвестувати кошти в Україну. Дякую, пане Березовик. Це була ваша свобода. Із банкірами Романом Шпеком та Вадимом Березовиком ми говорили про ситуацію у фінансовій сфері. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.